Квіти, миротворці та антидепресанти. Саме так кажуть про домашні фіалки їхні шанувальниці. Вчені довели, що ця кімнатна рослина здатна налаштувати на мирний лад. І як людина може як заряджати енергію, так і відбирати її. Головне – знати прийоми спілкування з квітами. Про них довідалась наша репортерка Ольга Сольвар в краєзнавчому музеї «Ярмарок фіалок». Пригнічує погода, стреси на роботі, по телеку погані новини. Скинути напругу допоможуть квіти, наприклад, фіалки. Їх видів так багато, що не мають ліку, і щороку селекціонери виводять нові. Раніше в колекціях була лише сенполія зарубіжних селекціонерів. Лише недавно почали наші українці проводити селекцію, і кожен рік не менше 30 сортів кожен селекціонер вносить нових. Великий плюс фіалок у тому, що вони не мають періоду спокою, квітнуть цілий рік. За ними дуже легко доглядати. 90% успіху – ґрунт, у який висаджується рослина. Це торф'яний субстрат, який має кислотність в межах 5,5-6,5. Він продається готовий в квіткових магазинах. Там же у магазинах слід підібрати і правильний горщик. Його розмір та форма для рослини дуже важливі. Поставити її краще у темне місце. Там фіалка почуватиметься найкраще. Правда, як не забувати поливати. Кожен день поливати не треба, як фікус. Раз в 3 дні, в 4, по мірі просто підсихання субстрату. Це залежить від вашої температури. У Вінниці колекціонерів фіалок не дуже багато, але то не завадило їм створити свій клуб. У ньому з перших днів вінничанка Лілія Капиця. Закохалась у фіалки ще коли навіть не вміла говорити, а як виросла, заставила квітами всю квартиру. Вони приносять стільки задоволення в моє життя, і навіть коли я фізично втомлююсь від пересадки, від поливу, це все одно таке моральне задоволення, така моральна розгрузка після буднів сьогодні. Уже четвертий рік поспіль жінки влаштовують виставки фіалок. Рожеві, жовті, пурпурові, фіолетові і навіть зелені. У крапочку, смужку з рюшечками та ободочками. Різні за розміром та формою квітки і листочка. Загалом більше 400 видів представлені на весняній експозиції. Вона відкрита у краєзнавчому музеї. Колекціонерки готові працювати навіть у жіноче свято. Переконані, кращого подарунку, аніж фіалка – для жінки годі й шукати. Ольга Сольвар, Олександр Малий, телеканал «Віта».